Родина – найдорожче, що є у кожної дитини, незалежно від її віку. Для мами та тата донечка або синочок завжди будуть маленькими, найріднішими, найдорожчими та найкращими у світі. В Україні родину та родинні цінності цінують. Ще з дитячого садочку дітям вкладають у голівки, що найдорожче, що може бути у світі – це родина. Справжнє родинне свято відбулося у садочку «Зірочка». Не перемикайте, і ми обіцяємо, що на вашому обличчі точно з'явиться невимушена посмішка. Ось ці маленькі дітки, хлопчики і дівчатка. Сьогодні вони чи не вперше по-дорослому подякують матусям за тепло та любов, а татусям за підтримку та сімейний спокій. Традиційно у Зірочці відбуваються родинні свята. Адже це ті заходи, де діти переймають традиції і усвідомлюють, що мама та тато – це не просто найрідніші люди, це і підтримка, і опора, і безмежна віра. Дідька заглядає, стукає в вікно. Тож погляньте на ці оченята і на очі матусь, у яких невимушено блищать сльози від щастя. Адже це її дитина промовила такі необхідні слова. На родинне свято прийшли не лише мами з татами. Тут були і бабусі, і дідусі, і братики із сестричками. І до бабусі на грудь притуляюсь і відчував нехлайність я. Іду я до дідуся по науку. Діду, дідуню, навчи в світі жити. Дід кладе на голівку свою руку, ось я цим сумочком біжить. А ще вихованці продемонстрували обряд закосичення. Матусі заплели своїм маленьким доням коси, вплівши туди червону стрічку. Розпустили кучер дівчат, чи підвели брови для краси. Тільки ти робив, вчила мати, не обрізуй руси і коси. Хай вона росте в устатах кучерева хлопцям на біду. Я ж тобі, моя чарівна квітка, сам прийомді в коси заплету. Ну і куди ж без конкурсів? Головними героями свят, якщо, звісно, не враховувати маленьких зірочок, були тата. Саме їм випала непроста місія – пеленати пупсиків. Отож, можуть, якщо захочуть. Тут лунали пісні, вірші, а також таночки, у яких тупотіли маленькі ніжки. А ще вихователі демонстрували роботи творчих батьків. Хтось картини вишиває, хтось казки пише, хтось іграшки шиє, а хтось пече смачні торти. Втім, це не всі шедеври, які презентували у Зірочці. Особливої уваги заслуговують родинні деревця, які до родинного свята створювали чи не у кожній родині. Ось такі вони щасливі діти. Усміхнуті тримають за руки найдорожчих людей – своїх батьків. Вони маленькі і для цілковитого щастя потребують лише любові від найрідніших у людей у світі. Найбільше багатство – це мати родину. Не забуваймо про це. Ольга Журавська-Товмач, Володимир Дон, студія «Барт».